псалом новий Господе він і новую славу воспоєм чесним собором серцем нелукавим. О, псалтирі тимпані воспоєм благеє, яко Бог каране праве, правим помагає, преподобній во славі. І на тихих ложах радуються, славословлять, хвалять ім'я Боже. І мечі в руках їх добрі, острі обоюду, на отщеніє язикам і в науку людям. Правим помагає, окують царини сити, залізниє пута, їх славних оковами ручними окрутять. І осудять губітелей судом своїм правим, і вовіки стане слава преподобним слава. Thank you.